На сьогоднішній день вже більше половини суми зібрано на, скажімо так, перший безпілотник, такий вже серійно буковинського розроблення, який ну, щонайменше десь 4-5 разів дешевше по той вартості, які є аналоги в Україні, не уступаючи по нашим розрахункам і по тих випробуваннях тим, які в рази дорожчі. Створення безпілотних апаратів. У нас робота розпочата, є вже зразок діючий, який може наближатися до тих параметрів, до тих вимог, які на сьогоднішній день є. Але ці апарати мають постійно вдосконалюватися, має зростати дальність їхнього польоту і, відповідно, час перебування у повітрі. Знаєте, що ситуація в зв'язку із інтервенцією російської держави змінилася кардинально. Якщо ми на початку літа мали дуелі на відстані до 7 кілометрів зі сторони сепаратистів і терористів російських, то на сьогоднішній день ця відстань вже зросла майже до 100 кілометрів. Системи, які застосовуються залпового вогню, можуть обстрілювати наших військових на відстані 90 кілометрів абсолютно безкарно. В зв'язку з цим нам необхідно вирівняти ситуацію і суттєво вплинути на нашого супротивника, мається на увазі потужним і прицільним вогнем у відповідь. Росіяни, як ви знаєте, давно розробляють програму безпілотних апаратів. У них в цьому відношенні набагато більше досягнень, ніж у нас. Я вже не кажу про космічну розвідку. І в зв'язку з цим лише спільними зусиллями у цьому напрямку ми можемо досягнути успіху. Звичайно, багато хто може зауважити, а чим займається Міністерство оборони. Ну, на превеликий жаль, ті дані, які у нас є, свідчать про те, що кількість безпілотних апаратів у Міністерства обмежена, це перше. І друге, їхня вартість значна. Чи вона завищена, чи вона відповідає дійсності, ну, це треба провести відповідне дослідження. На це у нас на сьогоднішній день, на превеликий жаль, часу і сил немає. Але це не означає, що ми в цьому напрямку не працюємо і нічого не робимо.